1 листопада в центрі міста Свалява розпочалися пошуково-ексгумаційні роботи на місці радянського меморіалу вояків червоноармійців часів Другої світової війни. Роботи відбуваються в межах обласної ініціативи пришвидшеної декомунізації. Проводяться роботи за планом, оскільки було звернення від обласної закарпатської влади. Були отримані всі дозволи від місцевої влади і від Міністерства культури. Власне, тепер проводяться роботи по ексгумації, оскільки треба всі тіла, всі скелетовані останки витягти, і згодом місцева влада буде їх перепоховувати. Поховання разом з пам'ятником загиблим воїнам-визволителям перенесуть з вулиці Головної у центрі Сваляви на міське кладовище. Викрито вже 3 могили, сьогодні починається робота на 4-й. От загалом тут має бути поховано, знову ж таки, по підрахунках, по документах, 65 осіб загалом в цих братських індивідуальних могилах. Знахідки, ну, таких особливих цінних нема. Є там якісь деталі одягу, взуття, там кулі від поранень, можливо. Один скелетований останок – це був майор. Він, до речі, був похований вже в 51-му році, тобто не в Другу світову війну загинув. І, власне, в нього було виявлено трепанацію черепа, тобто якась проводилась операція йому. Але чи він загинув від операції, від поранення, чи це була давніша операція, він загинув пізніше, невідомо. Загалом, за документами радянських знахідок, був створений паспорт радянської пам'ятки даного поховання. Дослідники припускають, що на території поховано 65 останків військових Другої світової війни. Згідно паспорта пам'ятки історії та культури, на даному об'єкті знаходяться 10 братських могил і 14 індивідуальних. Станом на сьогодні ми вже розкопали 4 могили. Виявлено 10 останків. До роботи залучили 5 фахівців. Крім мене є ще науковий співробітник і 3 лаборантів, які, власне, виконують ці ексгумаційні роботи по підняттю скелетованих останків землі. В одного червоноармійця, простого солдата, було знайдено медальйончик з або зображенням Богородиці, або Ісуса Христа. Тобто навіть ми бачимо, що рядові солдати, вони все-таки попри ту атеїстичну владу були віруючими людьми, бо ну все-таки війна, багато хто переосмислює, напевно, свої цінності, тобто навіть є такі знахідки. Варто наголосити, що більшість похованих невідомі, бо ж радянське керівництво і не намагалося встановити імена.